Кожен ранок Наталія Анциферова розпочинає з нової руханки. Я придумую для дітей нові руханки, щоб вони рухалися, тому що діти сидять вдома, а їм треба рухатись. Ми, діти, дуже спортивні, активні, вони привикли танцювати в повсякденному житті зі мною. І їм подобається, вони танцюють. Танцюють разом з мамами, і мами дякують, кажуть, що також і ми танцюємо з дітьми. Записувати відео на телефон та розміщувати його у соцмережах жінці допомагає 17-річна донька Даша. Моя допомога заключається в тому, щоб знімати її, контролювати час, контролювати музику, щоб там не було, все було хорошо, щоб було добре дітям чутно. Вона насправді дуже любить своїх дітей і завжди робить це з великим задоволенням. Креативні онлайн-уроки дітям до вподоби, говорить мама 6-річного Артема Юлія Руть. Дитина залюбки малює, розповідає щось, переказує казочки ваші, відповідає на запитання, які ви задаєте. Дуже цікаві руханки, теж повторюємо, і мама пострибає, і синочок пострибає. Щодня по той бік екрану повторює рухи за вихователькою і Карина Лисютенко. Ми дуже любимо Миколаївну, любимо експериментувати. Малювали квіти, потім їх вирізали і клали у водичку, щоб вони розпустили свої пелюстки. Експеримент із квіткою – один із останніх у практиці Наталії Миколаївни. Беремо папір, малюємо квітку. Ви бачите, що вони можуть бути різні, можуть бути широкі пелюстки, можуть бути вузенькі пелюстки, можуть бути взагалі ось така квіточка. В чому сенс? Тому що дитина кожна намалює таку квіточку, яку вона хоче, а не ту, яку їй скажуть. Потому, додає вихователька, квітку потрібно вирізати, загнути пелюстки, покласти у воду та чекати на диво. Покроково повторює експеримент 6-річний Данил Нестеренко. Що бросати? Клади його у воду. нічого собі. Класно вийшло. Захоплення та щирі емоції дітей – найкращий подарунок, говорить Наталія Анциферова. Тому щоразу намагається вигадати для них щось цікаве. Також, каже, в онлайн-навчанні важливим є правильний підхід. Заняття дуже коротке, чітке, на 3-4 хвилини, а не так, як ми там по нормі 25-30 хвилин. Заняття зараз складається з того, що я подаю матеріал, потім задаю запитання, потім малювання або аплікація і в кінці обов'язково руханка, щоб все запам'яталося. Наталія Старенець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.